Серед тих, кому Кам'янець-Подільська ТВК відмовила у реєстрації, кандидати у депутати міськради від 4 політичних партій. Опозиційний блок, Українська партія честі, боротьби з корупцією та організованою злочинністю, партія «За конкретні справи» та ВО «Батьківщина». Основна причина відмови, за версією ТВК, проблеми з автобіографіями кандидатів. Точніше, відсутність у наданих документах відомостей про їхній представницький мандат та громадську діяльність. Про це говорять самі кандидати у депутати, це підтверджує і громадянська мережа «Опора». А от голова Кам'янець-Подільської ТВК Руслан Ярема відмовився коментувати ситуацію. Звідки знаю, що це є? Я ж не знаю, що це є. А що, ця інформація якась закрита, вона має гриф таємності? Та немає ніякого грифу таємності. А чому ж ви не хочете нам розповісти? Вибачте, я не знаю, хто це дзвонить. Робимо ще одну спробу наступного дня. Він взагалі не бере слухавку. Не пощастило і кандидату на посаду Кам'янець-Подільського міського голови Олегу Ткачу. Він каже, документи подавав ще 28 вересня, а остаточне рішення щодо відмови у реєстрації ТВК приймала аж 30 вересня ввечері. Весь цей період часу ні до нашого члена, кажуть, територіальної виборчої комісії, ні до мене особисто, ні до довіреної особи, яка здавала ці документи, ніяких дзвонків, ніяких звернень не було щодо якихось нюансів чи неточностей в тих чи інших документах. Згідно статті 46 закону України про місцеві вибори, одною із підстав, точніше, для зняття з виборчого процесу є неподача документів. Тому саме встановлення того, що в автобіографії є неточності чи там відсутність якихось даних, не було б підстави для зняття нас з реєстрації. Кандидати від футболені ТВК вирішили шукати правду у представників Феміди. Хмельницький окружний адміністративний суд задовольнив їхні позови. А ТВК, в свою чергу, звернулися до суду апеляційної інстанції у Вінниці. Проте і там рішення було не на користь виборчої комісії. Вважаю, що комісія завідомо знала, що апеляція не пройде, але таким чином вважала, що є можливість затягнути виборчий процес. Проте, навіть не дочекавшись рішення суду другої інстанції, до якого сама ж звернулася, Кам'янець-Подільська ТВК вирішила негайно затвердити зовнішній вид виборчого бюлетеня, без урахування кандидатів, котрим відмовили у реєстрації. Деякі з них вважають таку поведінку територіальної виборчої комісії політичним замовленням з метою усунути популярні у місті політсили з виборчих перегонів. Світлана Русіна для інформаційного випуску.